Сьогодні пізно вночі окупанти вдарили ракетами С-300 по передмістю Запоріжжя. Кілька вибухів пролунали в селищі Кушугум. Величезна вирва утворилась просто на городі біля одного з приватних будинків, а вибухова хвиля пошкодила чимало обійсть довкола. Та люди не лишились самі в скруті, їм на допомогу прибули помічники із сусіднього селища, що так само потерпає від обстрілів. Чую тріск стекол. Чоловік прибігає весь в крові, руки, ноги в крові. У пані Юлії досі тремтить голос, бо вони з чоловіком дивом лишилися живі. По тому, як в їхньому городі вночі рвонула російська ракета. Вибух розніс надрузки прибудови та понівечив сам будинок. Ну, все пошкоджено, все. Повністю. Дом Времянка, весь город, весь туалет. Оце з туалету ванна стояла, вилетіла аж на кришу. Від ранку представниці селищної ради обходять будинки задля фіксації пошкоджень. Акт обстеження. Потім компенсацію могли отримати люди. Прокинувся буквально за декілька секунд до взриву. 18-річний Володимир мешкає у будинку по сусідству. В нього побитий дах та вікна. Хлопець певен, йому пощастило лишитись неушкодженим. Мені дуже пощастило навіть від того, що вікна були забиті плівкою і не розлетілися по всім кімнаті, і мене не пошкоджило хоча б цими вікнами. Місцеві комунальники припускають, вибухом ракети С-300 можуть бути пошкоджені зо кілька десят будинків. Усім власникам обіцяють допомогу. Шифер привезем час, хлопці наші підтягнуться, пролісок нам час ОСБ принесе або привезе для вікон забивати. На підмогу кушугумцям прибуває загін добровольців з сусідньої Малокатеринівки. 8 людей, ми прийми так швидко, тільки що кинули оголошення, люди зійшлися. Я думаю, якщо завтра потрібна буде допомога, люди прийдуть і завтра. Серед волонтерів, що зголосились допомогти у відбудові, пан Анатолій. Біля його будинку, каже, у травні так само гримнула російська ракета. І тоді його теж підтримали небайдужі. Ми в біді не бросаємо. Андрій Почтьор, Артем Даженков, Факти СІТВ, єдині новини.